Ганно, Аліно, сьогодні день народження вашого батька, музичного продюсера дуету «Алібі». І на честь його дня народження, секретно від нього ви вирішили відновити дует і заспівати свою програму. Всім відомі хіти. Хто взагалі ініціатор цієї ідеї? Як ми минулого разу з тобою спілкувалися, ми бачили, що цього вже чекають глядачі, наші прихильники. Можливо, дует «Алібі» вже знову об'єднається, тому що у вас залишаються прихильники вашого дуету і серед відомих людей. Ми не казали, що ми припинили своє існування. Це було три крапки, а не крапка. Але декрет один, другий, потім знову другий, третій. Тому зараз подумаємо, можливо, тому що ностальгія є. Цей сюжет у твоїй програмі визвав таку хвилю галасу, і ми зрозуміли, що виступати просто більше нікуди. Насправді, так, це абсолютно вірно. У соцмережах це було просто таке нон-стоп обговорення, чи коли ви повертаєтесь насправді, і всі вже запитують про це. Ми з Аліною якось так поспілкувалися, зрозуміли, що... Кращого подарунку мене просто не вигадали. Жодного матеріального подарунку, жодного вчинку. Окрім цього, для нього не буде мати такого справді значення. Як вийшло втримати все в секреті, що виступати насправді на дні народження будуть доньки? По легенді ми запросили його, сказали, що буде якийсь концерт «Пашина двадцятка», там, і ми будемо співати одну пісню. І інші артисти будуть, а ми кажемо, приїдь, підтримай нас, а потім ми сядемо там в чотирьох, відсвяткуємо. Тобто тато не знає, що все це заради нього. Всі гості і програма наша, сольна, нічого не. Я хочу сказати тільки одне, що насправді це все нашим медіумом була мама. Вона і була і спільником нашим, але інколи були такі дуже гострі моменти, коли вона ледь-ледь не промовилась. Постійно діти, яких нам треба було залишати на дідуся і бабусю під час підготовки. І це було найскладніше, тому що коли ми привозили онуків, тато казав, а чому так часто? Кожен раз. А чому так часто в нас тусуються діти? Це я не проти, але що відбувається? І тут було дозри вже, але ми так все зробили, щоб ні на що було не схоже. Аліно, сьогодні подвійне свято для тебе, тому що це не тільки день народження батька, а ще й річниця шлюбу з Олександром Колодієм. Як так сталося, що ви побралися у батьків день народження? Це був такий подарунок батьку? Нам потрібна була перша субота вересня. Перша субота, тому що там з роботою чоловіка було пов'язано, нас відпускали на медовий тиждень тільки з неділі до неділі. І нам потрібно було побратися у суботу, щоб в неділю поїхати на медовий тиждень. Ми відкриваємо календар і бачимо, що день народження батька, як же робити весілля? І ми порадились з батьком, він каже, та я ж ніколи взагалі не відмічаю, давайте, це навпаки, це дуже хороший такий знак, давайте. Ну і ми так зробили. Можливо, в вашій родині заведено замовляти подарунки до річниць? Ні, до річниці не замовляємо ніколи, робимо сюрпризи одне одному. Ну, там ж є якісь там символи, в нас жестяне. Жестяне вистіль? Жестяне, жесть на сьогодні повна буде, так, на сцені.